Ветеран антитерористичної операції, працівник великого промислового комбінату Запоріжжя Андрій Куделя був мобілізований в лютому 2015 року і звільнився в травні 2016-го. Заробітну плату з цивільного підприємства, так само як і зарплату військовослужбовця, отримав вчасно. Втім, коли в червні почав оформлювати пенсію, з'ясував, що його пенсійний стаж переривався під час служби. Мені вже начислили пенсію. Мені вже нарахували пенсію, але 2015 рік вплинув на її розмір у бік зменшення. З якихось незрозумілих причин з моєї заробітної платні тоді не відраховували внесок до пенсійного фонду. Там або дуже маленькі суми сплачувалися, коефіцієнт заробітної плати був дуже низький, або взагалі нічого не платилося. У цьому році звернулися хлопці, які вже почали оформлювати пенсію. Ну, загалом то хлопці у нас були там 30-40, тому до пенсії ще далеко. Тут у цьому році двоє хлопців мого заводу оформлюють пенсію. Дзвонять мені, кажуть, у нас не вистачає пенсійного стажу. Почали пенсію оформлювати, пенсійний стаж по нулях. 15-й рік повністю. Ніхто не сплачував внески, все стоїть по нулях. Колишні мобілізовані мають дві проблеми, пов'язані з пенсійним фондом, пояснює Андрій Несмачний. Відрахування із заробітної плати від Міністерства оборони та від цивільних підприємств, яким держава з 2015 року почала компенсувати обсяг середньої зарплати, сплаченої атовцям. У 2014 році, у червні місяці, видали постанову Кабінету міністрів про те, що виплати, які компенсуються з бюджету, не оподатковуються. 2014 рік підприємство нам платило зарплатню за свій кошт, механізм компенсації не було його. У 2015 році, у березні місяці, ну, нібито вага мета, роботодавцям повернути кошти, там, підтримати вітчизняного виробника. Зробили механізм компенсації, також постанова Кабінету міністрів. І вся ця компенсація, вся наша зарплатня перестала оподатковуватися. Відповідно, не сплачувалися внески до пенсійного фонду. За словами Андрія Несмачного, Міністерство оборони України відраховувало відповідний відсоток до пенсійного фонду та податкової. Але у цих відомств не було єдиної персоніфікованої бази даних. Міноборони сплачувало всі податки із зарплати, але ця інформація не передавалася до пенсійного фонду України. Податкова повністю бачила всі податки, збори, повністю все. А пенсійний фонд цього не бачив. І пенсійний фонд також ставить все по нулях. У 2019 році була 770-та постанова Кабінету міністрів, якою зобов'язали пенсійний фонд надати заявки до податкової служби, витребувати з податкової інформацію і внести в реєстр. Ну, два роки пенсійний фонд нічого не робив. У цьому році, у квітні місяці, пенсійний фонд нарешті постановою свого правління ввів дію цей порядок. Ось у мене ось 0 днів, 11 днів, 11, 18, 18, 28. Тобто вони спочатку сплачували 3 місяці, потім вийшла ця постанова, вони зробили перерахунок. Всі мої податки повернулися, не знаю куди, чи на завод, чи до мене. Ну, кажуть, що до мене, але я їх не бачив. Журналісти Суспільного Запоріжжя звернулися з інформаційним запитом до правління Пенсійного фонду України. У відповіді говориться, що відомство веде реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, але відповідна інформація надходить до цього реєстру від Державної податкової служби України у порядку міжвідомчого обміну. Тож мобілізованим, які вважають, що їхній пенсійний стаж переривався, варто звернутися до Державної податкової служби. У Міністерстві оборони України повідомили, що за поточний рік із подібною проблемою до них надійшло 884 звернення та 268 запитів. У міністерстві радять колишнім мобілізованим звертатися до Пенсійного фонду України. Військові частини одночасно з виплатою грошового забезпечення військовослужбовцям, зокрема мобілізованим, за них сплачували внески на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Саме це і зробив ветеран АТО Андрій Несмачний. Його електронне звернення до пенсійного фонду було зареєстровано на сайті відомства 2 липня. Відповіді не отримав. Тому 5 серпня Андрій Несмачний надіслав до Пенсійного фонду України скаргу, яка також станом на сьогодні залишається без відповіді. Герман Дубінін, Владислав Киящук, Геннадій Коршененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.